віднедавна в Україні стартувала самобутня музична вистава для всієї родини. Ліхтаріус, історії оживають, яка, далі, цитата, вже кілька місяців поспіль занурює у казку та дарує справжню подорож у вимір музики, краси і таланту глядачам самого різного віку. Власне, ця вистава і це взагалі такий формат, перформанс, його організатори обіцяють, що він допомагає провести добре час і цікаво батькам із дітьми, тобто це таке перше унікальне сімейне шоу в Україні для дітей, це аналог бродвейських театрів, тому просто зараз ми хочемо запросити учасників цього шоу до нашої студії, аби вони розповіли нам про те, що ж створюють на сцені. Володимир Шпудейко, Ліза Костякіна у нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Привіт. Вітаю, Ліза. Вітаю. Раді вас вітати. Доброго ранку. Куди нам сідати? Дуже приємно. Ага. Володимире. Прошу. Так, Ліза у нас учасниця цього шоу, а Володимир єдиний дорослий учасник, наскільки ми розуміємо, так? Бо все-таки більше на дитячій постановці тримається все шоу. Ну, взагалі діти, да, основа цього шоу, діти для дітей. Сімейне шоу, ну, дуже такий цікавий формат, який нам продукує жанр. Чи доступність для всієї родини? Тобто, якщо брати сімейне шоу, це родина на сцені там від... Ну, я ж там дорослий актор. Я для дорослих. Ну, в першу чергу, це тому, що і дітям, і дорослим буде цікаво дивитися на це шоу. І ми спостерігаємо за глядачами. І не тільки діти там танцюють з нами, вони не тільки вони зацікавлені в тому, що відбувається на сцені, а й дорослі, і дуже... Ну як, дуже класно, коли саме дорослі, вони під кінець, вони там зі сльозами на очах дивляться. І, ну, тобто для усієї сім'ї. Драматичненько зі сльозами на очах під кінець. Ну, такі, від щастя, мабуть. Ага. Ви знаєте, дуже важко взагалі щось створити, так? А особливо на Україні, якийсь продукт цікавий. І я пишаюся і радію з того, що вдалося режисерам, це... Павло Бондаренко, Ігор Кулєшин, Олена Коляденко. І Олена Коляденко. Їм вдалося створити цей, ну, мені здається, класний продукт. Тому що дійсно, діти маленькі, вони не розбігаються під час шоу, хоча їх дуже важко взяти. Ви ж розумієте, дитина там 4-5 років, вона, ну, безпосередньо, їй хочеться там бігати, вона буде бігати. Але ж... А розкажіть нам, будь ласка, про сюжет тут цього шоу. Що відбувається на сцені, що ми там бачимо, які перипетії трапляються? Сюжет, ну, начебто, дуже простий. Оживають герої мультиків. І ці герої мультиків, які оживають, звичайно, виконує от, Ліза. Роль Ельзи. Так, із мультфільму «Холодне серце». Я бачу, довелося волосся відростити. А не доводилося, воно таке з дитинства в мене. І взагалі сама ідея цього мюзиклу – це те, що діти зараз, діти 21-го століття, вони дуже багато часу проводять зі своїми гаджетами, телефонами, планшетами. І все починається з того, що хлопчик, він сидів у залі, і раптом в нього закінчився зарядка. Ні, це Ліхтаріус відімкнув його. Там у нас є ще головний герой шоу Ліхтаріус, світло якого допомагає здійснювати мрії, направляти мрії. І, скажімо, Ліхтаріус наче відчуває дітей, які знаходяться в залі, що показувати їм на сцені. Ось таке дійство. І цей головний герой? Ліхтаріус – це ви? Ні, Ліхтаріус в мене в руках. Ага. Це як ліхтарик? Я, це, або поглибше. Я хазяїн ліхтарика. Господи. Як вам працювалося? Але він мене мною керує, тому що він іноді... Не ви, нема він? А, звичайно. Як працювалося в команді дітей? Ви були наставником над ними чи як? Та ні, ну, взагалі ж в мене є своя школа-студія, я з дітьми звик. Але то треба вийти на один рівень з ними. І просто, от, можливо, десь понизити себе у рангу і робити от такі, все те, що роблять вони. Ні, ну я все-таки старший. Як понизити? Я, звичайно, маю давати якийсь приклад.
Ну, досвід бере своє, однозначно. Да. Так, однозначно. Да. Ну, кажуть, що це перше в Україні регулярне сімейне шоу от такого формату. Так. А от як щодо вистав «Утюгу» нашому, допустим, київському, можна порівнювати ці формати чи ні? Справа в тім, що у нас на сцені живий оркестр. Справа в тім, що за нам це ж відбувається в Caribbean Club-і. Який оснащений просто шикарною апаратурою, розумієте, цього в театрах, на жаль, немає. І, звичайно, таке дійство створити можна тільки в Caribbean Club, завдяки керівництву Caribbean Club і продюсеру Анастасії Ваганової, яка, звичайно, теж була в істоках створення цього шоу. От, тому, поєднувати або проводити паралель, мені здається, не зовсім правильно. Хоча там дійсно, там є свої вистави, сімейні, все є. Але це ж музичний формат. Справа тим, як музичний лізьон назвали це дійство режисери. Тобто... Живий звук завжди. Живий звук, оркестр, діти співають чудові голоси. Ну, діти суперталановиті, вони ж всі... Прийшли вже не один конкурс, і Ліза представляла на Євробаченні. На «Голосі діти» я була. В команді Потапа. Ліза, розкажи про своїх ще колег, теж таких підлітків, як і ти. Як ви працювали, скільки тривала підготовка, які от найбільші такі меседжі ви взяли для себе? Ну, підготовка у нас розпочалася десь в серпні. В школі-студії. В школі-студії «Талант Продакшн», яка керує Ксенія Осика. Вона є музичним продюсером нашого шоу. Я зараз бачу процес репетиції. Так, саме вона підбирала пісні, які будуть виконуватися. І взагалі у нас підготовка йшла дуже так спокійно, легко, тому що всі діти, ми всі вже були знайомі до цього на різних проєктах, шоу. Тому нам було легко знайти спільну мову, і ми вже друзі, були з початку цього проєкту. І тому ми були на одній хвилі, і нам було дуже класно і весело проводити разом час і на репетиціях. А яка кількість взагалі учасників у цьому шоу на сцені виступає? Оркестр, так? І скільки акторів? Оркестр, повноцінний джаз-бенд, мідні, ударні, там вся ритм, секція. А артистів дітей 12 чоловік, плюс ще запрошена зірка у нас бере участь, Анна Трінчер, теж яку начебто оживляє Ліхтаріус, цей чарівний. Ліхтар. І ще за кулісами освітлювачі, ну і технічні служби, ліфти піднімають. Дуже багато. У Лізи з плечей злітає плаття. Дуже, якщо чесно, то дуже складний технічно мюзикл, тому що дуже багато спецефектів. Ну, щоб було дітям, було цікаво дивитися, тому що діти – це все ж таки не дорослі, їм, ну, не завжди буде цікаво дивитися просто як на людину, яка співає. Їм потрібне шоу, їм потрібні фокуси, спецефекти. Тому ми намагаємося щось робити для цього, щоб було цікаво. Ліза, як вона виступати для дітей? От ти розумієш, наскільки це відповідальна місія, що тебе дивляться ще молодші взагалі діти? Треба той посил їм дати, аби вони зрозуміли. Ну, ще як кажуть у театральній практиці, що діти – це найвибагливіша публіка. Перед дітьми неможливо ніколи збрехати, або треба бути відкритим, чесним. Ну, для дітей я хочу сказати, що мені легше виступати перед дітьми, тому що вони дивляться, вони разом з тобою, вони вірять у те, що виконується на сцені. Коли я виходжу, і вони всі починають говорити «Ельза, Ельза», вони вірять, що я справжня Ельза. І навіть потім після шоу до мене підходять діти, іноді вони кажуть, що це я Ельза, а та Ельза, яка там в мультфільму, це не Ельза. Я хочу тільки таку Ельзу. І мені дуже приємно чути таке. І вони не тільки найвибагливіше, вони також дуже сильно віддаються тобі, вони багаті на емоції, вони не сидять і не дивляться, вони в шоці, вони показують свої емоції. Безпосередньо реагують на шоу, так як вони. І тому ти відчуваєш цю енергетику, підтримку, і тобі хочеться ще. Ми можемо говорити, що Ліхтаріус «Історія живе» – це така
ще одна спроба все ж таки ввести в Україну жанр того самого бродвейського мюзиклу. Абсолютно, звичайно. Звичайно, тому що це найскладніший взагалі жанр, розумієте? Тобто технічному, в акторському, тому що актори мають рухати. Чудово, діти, я вам повинен сказати, що я просто захоплений, як Еліза себе почуває, і всі інші діти, як вони і пластичні, і прекрасні голоси, і акторські, вони дуже гарно виконують свої ролі, да? Кожна шия. Еліза, Ельза, там, Лєра, хто вона? Брейв. Брейв. Ну, то треба прийти подивитися. Аладдін, Жасмін. І, звичайно, що була дуже напружена робота, щоб цього досягти. Так, і ми дуже вдячні постановникам, режисерам, тому що вони допомогли нам все ж таки відкритися і саме знайти свою роль, свій образ, який притаманний саме твоєму герою. Отже, вони дуже нам допомагали. Я слухаю так набір персонажів, розумію, що це питання не до вас, так просто, знаєте, для себе. А так виникає зараз питання, а що ж там з авторськими правами цікаво? А все там, як я знаю, Ну, це має продюсер. Так, це ж питання більше до продюсера було. Ну так, знаєте, для себе думаєш, так, ага, нічого собі. Там збережено все, там навіть і малюнки, наскільки я чув краєм вуха, там навіть і малюнки, свій шрифт вимальовувався на екрані. Це тішить, тому що останнім часом авторські права та роялті все ж таки важливо, звичайно, тому що мистецтво має бути задокументованим, і артисти мають отримувати свої грошики. Ви ж не дарма на сцені то працюєте. Давайте зараз спробуємо назвати від кожного з вас 5 причин, чому варто от аудиторії, дітям, сім'ям, батькам прийти на вашу виставу. Я вважаю, по-перше, це меседж наш, який буде допоможе дітям, підліткам 21-го століття зрозуміти, що не варто витрачати так багато часу в своїх гаджетах, що треба подивитися гарні мультфільми, які також зможуть нас навчити. Так. І також для дорослих, щоб вони не забували, що можна бути дітьми, що треба бачити світ в позитивних емоціях і відчувати тільки позитивні емоції, не занурюватися в світ дорослого життя надто. Володимире, допомагайте ще. Я думав, ти 5 назвеш. Давайте. Ну, по-перше, приходьте, я вас зачарую. Це моя професія. Справа в тім, що до мене підходять, якщо до Лізи підходять діти, то до мене підходять тата і мама, і бабусі, і дідусі. І вони не один раз я чув. Ви знаєте, ми прийшли дітям показати шоу, а самі були настільки зачаровані, що і вдячні вам за те, що ви таке дивне шоу. І дітям цікаво, і нам безпосередньо цікаво. Тобто режисери намагалися створити справді сімейне шоу. Не просто для дітей, і коли батьки сидять, скажуть, ну хай, аби чим дітей забивали, аби не плакала. Да? А тут намагалися саме зробити так, щоб і батькам теж було цікаво. У нас є конфлікт поколінь. Тобто я старий. Я не старий. Який навіть не знає, що таке селфі, що таке гаджет, що таке Рамштайн. Рамштайн, що таке Рамштайн. Ось. І є молодий, який під час вистави грається в планшет. Вистава тільки почалася, я помічаю, що він грається в планшет. І я зупиняю цю виставу і починаю конфліктуватися, звичайно. Але ж ми потім налагоджуємо стосунки. Він мене вчить гратися на планшеті. Він мене вчить гратися на планшеті і таких сучасних слівців модних, да. Там тренд, хештег. Ну, я начебто цього не знаю. Ну, в принципі, я цього і не знаю. Принаймні, не живете на цьому так глибоко. Якщо для дорослих приходьте, ми вам розкажемо, що таке хештег, тренд і таке інше. Ліза Костякіна та Володимир Шпудейко сьогодні у нас на гостинах, актори мюзиклу «Ліхтаріус. Історія оживає». Дякуємо за ранок з нами, дякуємо за час. Дякую вам. Класних вам шоу, аншлагів, ну і взагалі дай Боже кайфунути на сцені.